Що в кошику нового? Українцям радять зменшити апетити і за 12 місяців спожити близько 652 кілограм продуктів. Споживчий кошик українця гірший порівняно із сусідніми державами. Але, на думку влади, він для нас підходящий. Як подорожчало життя в Україні, чого чекати далі? Про цю гостру тему ми з вами поговоримо прямо зараз. Ви дивитесь програму «Що відбувається?». В студії Денис Епсон, я вас вітаю. Все про споживчі кошики, про те, як виросли ціни в Україні і на що нам розкаже експерт Олег Пензен, виконавчий директор економічного дискусійного клубу. Вітаю вас в студії. Якщо у вас виникнуть запитання до нашого гостя, або ви хочете висловити свою думку з приводу того, ви чули здорожчання цін на власному гаманці, маєте можливість до нас приєднатися за номером телефону 044-536-93-79. Олеже, ми кожного гостя питаємо не тільки щодо теми нашої розмови, а й інколи на інші запитання. Такі невеличкі бліци. От сама болюча точка України, як ви вважаєте? Що зараз найболючіше в Україні? Схід. Імпічмент Трампа можливий? Ні. І підтримуєте легалізацію зброї? Обов'язково. Обов'язково. Тепер давайте повернемося до кошика. От деякі люди вважають, що іронічно відзначають, що з кошиком нам один шлях, на цвинтар. Ну, наскільки кошик у нас не підходящий для нас, наскільки живемо, і чи варто взагалі от в його побудові, так би мовити, змінити підходи? Наскільки там ще радянські підходи? Дивіться, ми маємо чітко розрізняти, що є мінімальна споживчий кошик, мінімальна корзина, яка має забезпечувати мінімальні потреби. От. І є та структура витрат домогосподарств, які, власне, фізично живуть і фізично виплачують всі ті обов'язкові платежі, які ситуація, уряд, конкретні, так би мовити, можливості спонукають їх до тих чи інших витрат. Тобто треба чітко розрізняти, що є мінімальний споживчий кошик, який там 1200 для працездатної особи з чимось є. І, власне, для того, щоб вижити на ту суму, дійсно дуже важко, практично неможливо. І якщо ми подивимося з цієї точки зору, то з цієї суми на харчування люди витрачають порядку 72-73%, що практично робить неможливим подальше, так би мовити, їх активне комфортне існування. От, якщо ми говоримо про витрати домогосподарств, і в нас непогані є з цього приводу дослідження, там ситуація є трошки інша, але все рівно ми поперед Європи всієї, в тому числі наших найближчих сусідів, з точки зору витрат на харчування. Тому що в витратах домогосподарства, тобто, інакше кажучи, сім'ї, 57% українці витрачають на харчі. При тому, що для порівняння, скажімо, білоруси витрачають менше 50%, росіяни взагалі 38%. Середня величина витрат в Європі становить від 18 до 22% на харчі. В той же час в нас неймовірно маленькі суми на подорожі, на, скажімо, культуру, менше 1% тоді, коли Європа витрачає порядку 7%. Тобто, структура витрат домогосподарств свідчить про те, в якому реальному комфортному середовищі живе сім'я в тій чи іншій країні. Олеже, взагалі, це питання споживчого кошику. Вам не здається, взагалі, навіщо його взагалі створюють? І взагалі, чи це потрібно? Адже люди, мені здається, взагалі про нього ніколи не думають. І точно не живуть на 1200 в місяць щодо харчування. Дивіться, значить, споживчий кошик необхідний для уряду, для влади, для того, щоб розрахувати мінімальну заробітну мінімальний прожитковий мінімум, отак, скажімо. І виходячи з цих цифр, закладаються ті чи інші речі і оцінюються ті чи інші соціальні виплати. Але ж цифри нереальні. В світі практично в кожній країні рахують споживчий кошик.
ціни на споживчі кошик є абсолютно різні. Більше того, споживчий кошик передбачає не тільки продуктову корзину, а він передбачає корзину, яка стосується послуг і промислових товарів. В всьому світі, ну, принаймні, там, скажімо, у наших найближчих сусідів, вони трошки відійшли від нашої, так би мовити, ви правильно сказали, радянської системи, де прописуються, зокрема, в кошику промисловому кількість там панчох, які має жінками. Трусів і так далі. В всьому світі йду трошки іншим шляхом. Приблизно рахується, що продуктова корзина в мінімальному кошику має становити десь на рівні 45%. Все останнє використовується в якості просто технічно рахується продуктова корзина, і зверху додається в різних країнах по-різному від 40 до 60% на промислові товари і на, скажімо, послуги, не деталізуючи конкретні витрати в межах тої, скажімо, промислової корзини, ну, щоб не доходити до ідіотизму, там, припустимо, як ви сказали, одні труси на протязі там 4 місяців. Так. Тому напевно, краще було би піти цим шляхом, більш, на мій погляд, цивілізованим, але на сьогоднішній момент у нас зберігається стара система, коли рахується фізичну кількість там промислових товарів, які використовують. А чому вони бояться перейти на нову систему? Чи не, їм це не вигідно? Та ви знаєте, я не думаю, що не вигідно. Я думаю, що, на мій погляд, це не є на сьогоднішній момент таким дуже важливим питанням для уряду, щоб вони переймалися серйозною зміною методології. Є, скажімо, методологія, яка затверджена була ще в 2000 році, тоді, коли перший раз робився цей споживчий кошик. Він не переглядався дуже довго, на протязі, там, якщо я не помиляюся, 8 років. І зараз, власне, під тиском експертного середовища, його переглянули, збільшили вартість, але поки що методологію використовують 90-х років. Давайте поговоримо про інше, трохи ближче, що зрозуміло громадянам, це ціни. І є таке поняття індекс Бігмаку. Так? У нас в Україні є свій такий індекс, це вартість українського борщу. От після Нового року, ми маємо... Ви знаєте, ми моніторимо цінову ситуацію, яка є на сьогоднішній момент. І я вам хочу сказати, що є деякі дуже, я би сказав, чутливі моменти в тій ціновій ситуації, яка зараз відбувається, про яких я, власне, хочу сказати. Якщо, припустимо, в січні місяці в нас була така не дуже активна ситуація там по м'ясу, зокрема, по свинині, тому що ціни на неї були більш-менш стабільні, то, власне, от в лютому ми вже бачимо зростання практично по всіх категоріях цін. Ну, єдина екзотика – це у нас яйця. Вибачте, будь ласка, 18% падіння за декадку, при тому, що до того було ріст на 30%. Тобто, там однозначно є питання для розгляду антимонопольним комітетом, тому що такі цінові хвилі однозначно говорять про серйозну монополізацію ринку і вплив на цінову ситуацію. По всіх останніх продуктах можна однозначно сказати, що є ріст, викликає достатньо серйозне хвилювання ситуація на молочній. На молочці. Чому? Тому що, дивіться, за минулий рік в нас вершкове масло зросло майже на 50%. Зараз ми маємо реальний ріст практично по всіх категоріях власне цієї молочної корзинки. Росте м'ясо, тобто приблизно от за декаду ми маємо ріст на рівні там 3-4%, але це декада. Минулого місяця ми мали 5-8% росту практично по всіх категоріях продуктів. Що найбільш хвилює, що в нас в січні місяці і зараз продовжується ріст цін на соціальний хліб. Він не такий великий, але для людини, припустимо, в місяць 20-30 копійок росту на кілограмовій буханці хліба – це є кошти. Дивіться, за 10 днів маємо ріст 7 копійок на соціальних хлібах. Чесно кажучи, це є багато. І якщо врахувати, що структура харчування українця є дуже викривлена,
Тобто ми їмо значно більше хліба, ніж, припустимо, європейці їдять. Ми їмо значно менше м'яса. Ну, дивіться, раціональна норма споживання, припустимо, м'яса 80 кілограм на душу населення в рік. Європейці їдять 84-85, ну, українці їдять 51 кілограм. Так що треба відмовлятися від хлібу. В той же час хліб, ну дивіться, 100 кілограм на душу населення – раціональна норма. Ми їмо 110 кілограм, більше. Ну, по картоплі – екзотика повна, 120 кілограм – раціональна норма, ми їмо 140. Є така, ну, в якості, ну, скажімо так, ознаки, як, чим бідніша нація, тим вона більше їсть хліба і картоплі, і менше м'яса і овочів. От чи це причина зросту цін на продукти харчування? Про цю відповідь ми почуємо від вас після невеличкої паузи. Це програма «Що проїсходить?». Залишайтеся з нами. Сьогодні говоримо про ціни на харчі в Україні. Наш гість Олег Пензен, виконавчий директор економічного дискусійного клубу. Ви маєте можливість поставити йому запитання напряму за номером телефону 044-536-9379 або просто висловити в нашому ефірі свою думку з приводу того, чи ви відчули ви здорожчання цін і чому ростуть ціни. Ну і коротенький бліц традиційно у нас. От НАТО за чи проти? Ви особисто. Знаєте, за. Україні потрібні дострокові вибори? Ой, та напевно, ви знаєте, цілком можливо, що і так. Коли почне діяти люстрація для суддів, як ви вважаєте? Ви знаєте, це достатня відповідь. У мене таке відчуття, що ніколи. Ми зрозуміли. Я вибачаюсь, звісно. Нічого страшного. Повернемося до цін. Давайте, от, не завжди смішно, коли заходиш у супермаркет і дивишся на ті ціни. Причини такого здорожчання? Ви знаєте, хочу сказати, що, ну, в принципі, традиційно до ціни завжди додається деякі об'єктивні витрати, які несе, скажімо, людина, яка продає той чи інший товар. І якщо ми говоримо про овочі, вони обов'язково мають трошки зростати в ціні зимою, тому що докладається вартість зберігання, докладається вартість транспортування. То саме можна сказати, припустимо, по інших видах продукції, яка пов'язана із складським зберіганням. Що стосується, припустимо, молочної продукції, ми прекрасно знаємо, що в період зими зменшується кількість молокосировини, яка надходить на переробку. Ну, тобто це сезонне підприємство. Це сезонні моменти, та і об'єктивно це призводить до зменшення виробництва і, як наслідок, зростання цін. Тобто це абсолютно жодним чином не хвилює, тому що це є сезонні процеси. Є такі речі, які вивалюються за ці сезонні процеси, які говорять про загальну ситуацію в країні. Причому ми маємо чітко розуміти, що 90% того, що ми споживаємо, ми виробляємо самі. Тобто в нас на сьогоднішній момент, ну, немає дефіциту. Тобто відмазка, що росте долар, тут не до чого. Ну, хіба ми говоримо за рибу, яка в дійсності дуже сильно прив'язана до імпортних поставок, тому що ми не маємо власної риби. І говоримо про якісь екзотичні фрукти, які приїжджають, ті самі банани, цитрусові. І там дійсно є прив'язка до долара. І там, ну, це не є основним продуктом українця. Основний продукт українця росте в нього на городі і, вибачте, будь ласка, бігає в нього по подвір'ї. Тому, по великому рахунку, то, що ми виробляємо, ми і споживаємо самі. Тому абсолютно прив'язувати до курсу долара я би не став. З другого боку, ми маємо розуміти, що ті сезонні процеси, про які я казав, вони докладають додаткової ціни до вартості. Крім цього, ну, ми країна, яка відкрита, ми експортуємо сільськогосподарську продукцію, і якщо ми достатньо серйозно щось експортуємо, це до деякої міри впливає на внутрішній ринок. Ну, дивіться, за останній час унікальна ситуація. Україна ніколи не експортувала в великих кількостях цукру, тому що буряковий цукор є, ну, дорожчим, ніж, скажімо, той же самий цукор, вироблений із тростини. Угу.
От дивіться, за спочатку маркетингового періоду ми вже вивезли практично 400 тисяч тонн цукру в Шрі-Ланку, туди на Південно-Східну Азію. Ну, і там є проблеми з в Індії з тростиною, є дуже великі проблеми в Бразилії з тростиною. Тому як це впливає на наш ринок? Поки що, на сьогоднішній момент, того обсягу, що ми вивезли, він не вплине на той обсяг, що в нас залишається для того, щоб споживати. Але ми маємо розуміти, що поки що, якщо така тенденція продовжиться, міністерство АПК має в будь-якому випадку подумати, яким чином, що буде на внутрішньому ринку, особливо, коли в нас почнеться активне використання цукру. Тобто ви прогнозуєте ріст цін на цукор? Невеликий. Невеликий. Але можливий, особливо перед... Зараз всі бабусі побіжуть до супермаркету. От, власне, я цього не хочу. Я просто говорю, що цей момент є, і ну, ми завжди знаємо, що ціни на цукор ростуть, коли починається городина, коли починається варення. От, ще і в період активного експорту цукру це може вплинути на ціну. Тож радимо бабусям зараз не бігти. Поки ні. Поки добре. Ні, так. Чи не є така реакція, що на внутрішньому ринку наші сільськогосподарські підприємства піднімають ціни, бо все це якось пов'язано, наприклад, з комунальними послугами. Вони виросли в ціні. Ні, людям стало дорожче жити. Від того виробники піднімають ціну, аби просто прожити, заплатити комірне, заплатити за все інше. Ну, ви знаєте, що стосується комунальних послуг, безпосередньо ті, що піднімаються в людей, навряд чи. А от то, що виросла витрати на електроенергію для промислових підприємств, в тому числі для сільськогосподарських, безперечно. Тому що електроенергія – це є додаткові витрати, пов'язані із збереженням тих чи інших продуктів на складах. Окрім цього, ми маємо подивитися, що робиться на ринку нафтопродуктів. Вони ростуть. Ріст цін на нафтопродукти автоматично, довезення до точок реалізації, автоматично це докладається до ціни. Ми підняли мінімальну заробітну платню – 3200. Ага. Ми ж маємо розуміти, що тих 3200, вони ж в будь-якому випадку лягли в ціну товару. Ну, ніхто ж не вірить в те, що підприємець такий щирий, що він і далі вкладає в ціну товару там 1560 гривень. Ні. Якщо він має мінімалку 3200 і в нього люди сидять на мінімалці, то він автоматично не тільки саму мінімалку, а ще й, вибачте, будь ласка, витрати додаткові на єдиний соціальний внесок, він вкладе в ціну товару. Уряд. Тобто всі ті речі, про які я кажу, вони об'єктивно додають до ціни, яку ми сьогодні бачимо в магазині. У нас є питання від наших партнерів, це сайт «Обозріватель», зокрема, що стало причиною такого шаленого ринку, ривку ціну все-таки? Це здебільшого сезонність чи ситуація в країні така погана? Ну, ви знаєте, я, власне, все, що я говорив, це була відповідь на це запитання, тому що є сезонні елементи однозначно, але ми однозначно бачимо, що до сезонних факторів додається ще один момент, який треба зрозуміти. До останнього часу держава принаймні декларувала про те, що вона може втрутитися в ситуацію на споживчому ринку. Втрутитися в цінову ситуацію. Були механізми державного регулювання цін. Сьогодні держава повністю відмовилася від регулювання цінової ситуації на споживчому ринку. Це погано. Ви знаєте, я вам хочу сказати, що втручатися не потрібно, але принаймні моніторити ситуацію і мати важелі впливу у випадку якихось, скажімо... Як ситуація з яйцями була? Ну, хоча б як мінімум. Ну, і я би сказав, що мені трошки, скажімо, моторошно стає в зв'язку із цінами на хліб, тому що соціальний хліб – це є основний продукт українця, і дуже треба обережним бути з ростом цін на них. А коли ми говоримо про ріст цін на соціальний хліб, який не керований державою і повністю відпущений, ну, і крім цього, ми маємо знати, що соціальні сорти раніше відслідковувалися місцевими органами влади. Структура, власне, того, що виробляли, асортимент того, що виробляли хлібопеки. Зараз це теж не контролюється. Тобто йде не тільки подорожчання цього сегменту, але і він частково вимивається із полиць. І іноді ми можемо побачити, що дорогі сорти хліба лежать, а соціального хліба на полицях немає. Це теж є моментом, де держава, по ідеї, мала би впливати. Давайте на перспективу трохи подивимося. Також це питання від сайту «Обозріватель». Як зміниться індекс цін з настанням весни?
Ну, дивіться, в будь-якому випадку до перших свіжих нових овочів ціни на то, що лежить на складах, будуть рости однозначно. Появляться молоді овочі, автоматично ціна піде дуже сильно вверх. Це іще трошки підтягне те, що ми будемо доїдати з врожаю минулого року. Тобто ми однозначно очікуємо 5-8% росту цін до літніх місяців, однозначно. Літом, після того, як буде вже масове поступлення на ринок овочів нового врожаю, по цьому сегменту ми будемо мати падіння, ну, як і кожен рік чисто сезонне. Ми очікуємо стабілізацію на більш-менш стабілізацію на ринку молокосировини, як тільки почнеться весна, як тільки худоба вийде на природні пасовища, автоматично підніметься кількість молокосировини, яка буде поступати на переробні підприємства, і це стабілізує ситуацію. Але досвід минулого року говорить, що це, в принципі, не зупиняє ріст цін на молочну групу, зокрема на масло вершкове. 50% росту за рік – це космос, відверто кажучи. Чи подорожчали інші товари, зокрема промислові в Україні? Про це поговоримо після невеличкої паузи. Це програма «Що происходит?». Залишайтеся з нами. Сьогодні в нашій програмі говоримо про ціни, які традиційно в Україні кусаються. Олег Пензен, виконавчий директор економічного дискусійного клубу, наш гість. 044-536-9379, телефон прямого ефіру, приєднуйтесь до нашої розмови. Промислові товари, наскільки ростуть, які тут причини? Ви знаєте, я вам хочу сказати, що якщо ми говоримо про сільське господарство, то і про структуру споживання українця, то ми абсолютно впевнено говоримо про те, що практично 90% того, що ми споживаємо власного виробництва. В промисловій групі ситуація докорінно інша, особливо в промисловій групі, яка стосується товарів довгострокового використання, побутової техніки. І там дуже є велика і серйозна прив'язка до курсу грошової одиниці української по відношенню до долара. При більш-менш стабільній ситуації на доларовому ринку, ми будемо бачити практично підтримку цін в межах того, що є, тому що цінова ситуація на світовому ринку в сегменті продукції довгострокового використання є дуже стабільна. Тобто там ріст цін по тих чи інших сегментах промислової продукції є тільки тоді, коли на ринок викидається щось принципово нове, яке, власне, і стимулює додатковий попит на той чи інший вигляд. Тобто, якщо гаджет якийсь там мобільний телефон чи там телевізор виходить, іде рекламна кампанія відповідна, і на нього встановлюється відповідна ціна, яка є вищою за ті зразки, які існують. Більше того, старі зразки, вони падають в ціні для того, щоб звільнити ринок для нових гаджетів. Коли ми говоримо про Україну, то ті самі тенденції є у нас. Але вони накладаються на курс долара і накладаються на ті ризики в валютній ситуації, які, скажімо, імпортер, продавець закладає в ціну товару. Є такі моменти, коли по тих чи інших промислових імпортних товарах продавці закладають до 30-40% ризику, тобто збільшуючи ціну на той чи інший товар, закладають ризик валютних несподіванок. Тому, в принципі, так сталося, що ми привчили власний бізнес бути дуже обережним щодо ситуації на валютному ринку і політики Нацбанку. Тому, коли долар там росте, я розумію, що ціни піднімаються потім, а долар падає, але відкату цінів не буває. Це от, власне, це про що я говорю. Так, є економічний закон, який говорить про те, що
ціни зворотньої еластичності не мають. Тобто вони, знаєте, як храповичок, вони вперед заскочили, назад вони практично ніколи не повертаються. Тому дуже треба чітко розуміти, що, власне, оті стрибки із валютою, вони, як правило, приводять до росту цін не тому, що дорожче є товар імпортний, а тому, що торговець закладає туди ризик подальшого здорожчання долара. Дивіться, ви згадували сьогодні мінімальну зарплату, яку підняли до 3200. Чи виправдання уряду будуть у цьому? От вказали про те, що буде зменшення дефіцит пенсійного фонду. Ну, ви знаєте, якби тими 3200 можна було би вирішити дефіцит пенсійного фонду, то Міжнародний валютний фонд не вкладав би в якості обов'язкової меморандуму проведення пенсійної реформи. Як було минулого року 150 мільярдів гривень дефіциту, так цього року аж 141 мільярд. Це говорить про те, що дивіться, 3200 дійсно воно може додасть якихось додаткових виплат єдиного соціального внеску по бюджетниках, які фінансуються за рахунок коштів державного бюджету. Тому що там є контроль, і там, якщо затверджений фонд оплати праці, то відповідним чином він буде використовуватися. По бізнесу ситуація є трошки інакша, тому що бізнесмен рахує своє місце на ринку і рахує фізичні витрати, які він має. Якщо в нього відбувся ріст мінімальної заробітної платні в когось, то для того, щоб зберегти витрати сталими, він або, вибачте, будь ласка, звільнить ту людину, яка працювала паралельно, або буде шукати шляхи обійти ті речі. Тому ми маємо розуміти, що найбільший тягар в даній ситуації вдарив, власне, по бізнесу. З одного боку, для громадянина 3200, добре, дійсно, підвищили заробітну платню. А з другого боку, ми маємо розуміти, що це є серйозна проблема для бізнесу. А не виходить, що 3200 стали собі таким козлом відбувайлом? Тепер всі пиняють ці 3200. Наприклад, навіть автотранспортники заявили про те, що здорожчання цін вже якось пов'язується з тим, що підняли мінімальну зарплату до 3200. Тепер проїзд у більшості маршрутках став дорожче, ніж був. Нема диму без вогню. Відверто. Тобто, напевно, щось є, однозначно. Ви знаєте, тут ще з тими 3200 є такий момент. Я, напевно, думаю, що ваші телеглядачі мають такі самі факти, як і в мене. Особливо ще по бюджетних установах, які стосуються, скажімо, там, особливо лікарських установ. Коли підняли технічного персоналу до 3200, в той же час відсоток підняття зарплати для висококваліфікованих спеціалістів, для хірургів, для професіоналів. Це зрівнялівка. На жаль, оцей розрив, він зменшився. І зменшилася привабливість висококваліфікованої праці. Цей момент є теж достатньо проблемним, з моєї точки зору. І якщо цю ситуацію не виправити, ми будемо мати достатньо серйозний відток кадрів, в першу чергу, з таких установ медичних. Тим більше, якщо ми побачимо, що робиться зараз з трудовою міграцією в Україні, і як наші гарні сусіди з Заходу створюють умови для переїжджання в їх країни, зокрема, от поляки, чехи, української робочої сили. Безперечно, держава вклала гроші, вона підготувала гарного спеціаліста, вона надала йому відповідний досвід, і потім це значно краще, ніж готувати себе. Олег, мало часу залишається, буквально десь одна хвилина. Хочеться все-таки рік майже щойно розпочався. Майже щойно розпочався. Ми з вами вперше в цьому році бачимось. Хочеться, яким буде рік? Ми будемо і так далі виживати? Чи, може, трохи поживемо? Чи це поки що мрії? Ви знаєте, я вам хочу сказати, що я, не хочеться говорити таке, але нічого хорошого від цього року не чекаю. Я вважав би, що покращення в цій країні буде тільки тоді, коли будуть створюватися додаткові робочі місця, коли в нас буде спокій в країні, мир, коли ми нарешті зможемо думати не про те, як вижити, а будемо думати про те, яким чином розвивати економіку. Весь світ сьогодні стоїть на засадах економічного націоналізму. Тобто і Трамп, і Європа говорять про те, що треба створювати робочі місця в себе, а не віддавати їх в інші країни, той ж самий Китай. І трудовий капітал, і людей не треба віддавати. Так, і трудовий, і людей не треба віддавати. І от як тільки уряд
це зрозуміє і почне проводити політику в цьому напрямку, от з того моменту в нас почнеться покращення. Дякуємо вам за всі відповіді. Нагадаю, це був Олег Пензен, виконавчий директор економічного дискусійного клубу. Говорили про ріст цін в Україні. На жаль, маємо завершувати сьогоднішню програму не на дуже втішній ноті, але будемо сподіватися, що колись уряд все-таки зрозуміє, що варто робити, аби українці залишалися в себе в державі, створювали нові робочі місця, могли заробляти і нарешті жили, а не виживали. Цього нам всім побажаю, якомога швидше отримати. Дякую, що довіряєте. Це була програма «Що происходит, далі буде».